Упродовж останніх двох місяців вперше зібралася депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста. Які питання підтримали, а які знову відправили на доопрацювання, розкажуть наші кореспонденти. Правомочно приймати рішення. Кворум є. Комісія відкрита. Спасибо всім, що прийшли на комісію. Під час нового засідання депутат Ігор Копійка звернувся до нового керівника міського департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва з проханням пояснити, чому той не був на інших засіданнях комісії і не був представлений депутатському корпусу. У відповідь на це чиновник заявив, що за два місяці з моменту свого вступу на посаду комісії не проводилися, а його особисто ніхто не запрошував. Всі у виконанні своїх служебних обов'язків практично з усіма членами комісії знайомі. З вами ми не сталкувалися. І ви, іменно ви об этом говорите. Така відповідь обурила Ігоря Копійку, який заявив, що чиновники мерії постійно ігнорують депутатів і не налагоджують з ними спільну роботу. Розглянувши деякі питання порядку денного, депутати почали розглядати питання громадян, які особисто з'явились на комісію. Мешканець міста Віталій Михайлов звернувся до депутатів щодо невиконання та ігнорування головою ОСББ «Океан-3» Новіковою приписа про виконання робіт на будинковій системі опалення від ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго». У нас в квартирі стоїть гул і шум, непрекращаємий, ежедневний, ежечасний, монотонний, низькочастотний. ОСББ устранила проблему, замінила стояк. ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго» отладили насоси. Був на прийомі, остання комісія прийшла, ну там технік прийшов 14 марта, ну на прошлой неділі, четверг. Да, шум є, не знаємо, що робити. Депутати рекомендували ОКП «Облтеплоенерго» надати свої роз'яснення щодо цієї ситуації на наступне засідання комісії. Окрім того, депутати розглянули звернення управління апарату Миколаївської міської ради щодо розгляду електронної петиції «Визнання вуличних котів частиною екосистеми міста Миколаєва», розміщеної на офіційному вебсайті Миколаївської міської ради, яка оприлюднена у жовтні 2018 року та набрала 1069 підписів. Це питання в підсумку отримало 5 голосів, мінімально необхідних за регламентом роботи цієї комісії. Олександр Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.